8 приладів нічного бачення на 110 тисяч гривень волонтери Кропхабу замовили за кордоном. До Кропивницького девайси відправляли із Закарпаття. Втім, уже в Мукачево посилка зупинилась нібито через загоряння контейнеру, розповідає волонтерка Катерина Колтунова. На наступний день посилка вже з'явилась в ТТН і вже через два дні вона була вже у нас на відділенні. Замість 8 приладів нічного бачення прийшло тільки 6 зі слідами фальсифікації горіння. Тобто це було очевидно, що начебто зверху газовою горілкою поводили вогнем і потім затушили навмисно водою. Хоча ми розуміємо, що якщо гаситься пожежа в таких масштабах, то це буде чи порошок, чи суха суміш. Волонтери вирішили залишити просохнути оптичні прилади на пошті з надією, що хоча б кілька з них зможуть відправити на передову. Втім, через кілька днів на пошті залишилося ще на 2 оптичні прилади менше. Тобто у нас по дорозі від Мукачева до Кропивницького 2 рази обікрали. Перший раз в Мукачево і зіпсували товар, і другий раз в Кропивницькому, я так думаю, що вони перевірили самі, які вже більш-менш працювали, і забрали 2 працюючих. Очікуючи того, що ми не повернемось за товаром, а просто складемо претензію на всю суму. Волонтери викликали поліцію та написали заяву. У разі доведення вини зловмисникам загрожує до 8 років за ґратами. За фактом події представники волонтерської організації звернулися з заявою до поліції. Правоохоронці розпочали кримінальне провадження за частиною 4 статті 185 Кримінального кодексу України. Обставини пригоди нині з'ясовують слідчі. Поспілкуватися з представниками нової пошти журналістам CBN не вдалося. Втім, під публікаціями волонтерки представники компанії написали коментар. Ми направили повторний запит до профільного відділу, аби ще раз з'ясувати деталі інциденту, що трапився. Один такий прилад міг би вже врятувати життя щонайменше 300 військових на передовій, кажуть волонтери. Якщо представники компанії не компенсують збитки і не виправлять ситуацію, позиватимуться до суду. Анна Гончаренко, Сергій Баранюк, телевізійні новини CBN.